І найпотужніші за останні десятиліття зливи обрушилися на центр Китаю. Вони спричинили повінь. 12 людей загинули, 100 тисяч довелося евакуювати. Катастрофічний потоп в Бразилії, там розлилася Амазонка. Юлія Дростуса покаже. За 4 дні у провінції Хенань випала річна норма дощу – понад 600 міліметрів. В епіцентрі лиха опинилося багатомільйонне місто Дженчжоу. Потоки води настільки потужні, що зносили містян, які йшли вздовж доріг. Десятки людей рятувалися у підземці, але метро теж перетворилося на бурхливу річку. Півтисячі людей застрягли у цій пастці, вода сягала пасажирам по груди, 12 з них загинули. Людей просто змивало потоком. Із тих, хто залишився, я та ще один чоловік, ладні були здатися, бо сил уже не лишалося, але ми тримались. Поряд із містом на річці прорвало дамбу. Подекуди з приміщень, що їх відрізала велика вода, не можуть вибратися сотні людей. Не працюють школи, дитсадки і лікарні. Синоптики попереджають, що злива триватиме ще добу та поступово стихатиме до п'ятниці. Водночас на південь Китаю уперше за рік налетів тайфун. Вітер із шаленою швидкістю майже 120 кілометрів за годину повалив і дерева, і навіть важкі стовпи уздовж доріг. Надзвичайники працюють, не покладаючи рук. Майже 400 риболовецьких суден місцева влада повернула до берега, скасували і рейси в аеропорту. Ще один тайфун суне на схід Китаю. За прогнозами метеорологів, він дістанеться узбережжя ближче до неділі. Місцевих жителів уже попередили про небезпеку. А це протилежний бік планети – Південна Америка. І тут теж рекордний потоп. У Бразилії розлилася Амазонка. Рівень води найвищий за 100 років. Повінь така, що не видно ні доріг, ні подвір'їв. Попри це жителі не покидають домівок, бо йти їм просто нікуди. Немає змоги добути ані харчів, ані питної води. Моїй сім'ї дуже скрутно. Ми не можемо збирати банани, маракую чи дині. Усе під водою. Розлилась і притока Амазонки – Ріонегро. Масштаби лиха поки що оцінити неможливо. Юлія Дрозд, програма «Вікна СТБ».